Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки, представляють. Знижки на Урулесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримайте кешбек. П'ятсот паломників загинули через спеку в Мецці. Це сталося під час щорічного мусульманського паломництва хаджу до священного місця. Температура в тіні в мечеті Аль-Харам піднялася до майже 52 градусів за Цельсієм. Виконувати ритуали хаджу необхідно навіть в умовах спеки та натовпу. Про смерть своїх громадян-паломників повідомила влада Єгипту, Індонезії та Тунісу. Тим часом представник Міністерства охорони здоров'я Саудівської Аравії заявив, що їхня влада не помітила жодних незвичайних летальних випадків серед мусульманських паломників. У Мецці очікують, що цьогоріч у хаджі візьмуть участь майже 2 мільйони паломників. Найбагатшу сім'ю Великої Британії звинувачують у торгівлі людьми. Члени родини Хіндуджа постали перед судом у Швейцарії. Сторона обвинувачення стверджує, що сім'я Хіндуджа конфіскувала паспорти співробітників. Їм забороняли виходити з дому і за 18-годинний робочий день їм платили всього $8. Для порівняння прокурор навів суму у $10 000, яку обвинувачені витрачали щороку на свого собаку. Прокурор каже, що дана справа – це торгівля людьми і вимагає для фігурантів тюремного ув'язнення, виплати працівникам компенсації на $1 000 000 та покриття судових витрат. Статки родини Хіндуджа оцінюють у майже $50 мільярдів. У Англії екоактивісти розпилили помаранчеву фарбу на Стоунхендж. На відео видно, як двоє людей підбігли до відомої історичної пам'ятки з балонами і почали розпилювати фарбу. Активісти встигли пофарбувати кілька каменів. Щоб їм завадити, відвідувачі Стоунхенджу 73-річного активіста відтягнули від каменів, а його напарниця, 21-річна студентка Оксфорду, сама сіла на траву, схрестивши ноги в знак протесту. Згодом організатори цього перформансу пояснили, що у такий спосіб вони закликали британський уряд до 2030 року відмовитися від викопного палива. А порошкова фарба, яку вони розпилили на Стоунхендж, змиється дощем.